Калуш і Шварцнегер, Саша, бо зупинись, ностальгія ріани, нехолостячка, злата, Огнєвіч, виживання взимку. Вмощуйтесь зручніше, найголовніше залишайтесь в безпеці з вами, незмінно ваш тато пліткар. Без М'юзік 24 на 7, пліткуємо про головні події зі світу шоу бізнесу. Не забудь підтримати це відео вподобайкою, підпискою на канал, коментар для просування ролику, тисни на дзвіночок, аби не пропускати нові випуски. У нас є чудова телеграм-спільнота. Додавайся, усі посилання на мої соціальні мережі в описі під цим відео. Також я нагадую нашим зіркам, не треба на нас ображатись, маємо право на суб'єктивну думку, адже беремо інформацію з відкритих джерел, і якщо ми про вас говоримо, значить ви цікаві аудиторії. І це чудово. Не гаємо час, розпочинаємо новий випуск пліток. Поїхали! Безпало палу Мюзік, розповість вам найактуальніше. Та найцікавіше, тисни на дзвіночок, став вподобайку та підписуйся на канал, Вражаюче, абсолютно історичне фото, гурт Калуш разом з Арнольдом Шварцнегером. Шварцнегер в цій знаменитій вже малиновій рожевій, точніше панамці від Калуша. І що я хочу зазначити? В контексті цієї новини для мене особисто гурт Калуш не є феноменом. Вони просто впевнено і вчасно потрапили саме в ось цей момент підтримки України. Тобто це абсолютно була політична перемога з точки зору Євробачення. Безумовно, пісня хороша, безумовно, класний мотив і так далі. І так далі. Але без політики Калуш ні за що б не перемогли. І можете зі мною сперечатись скільки завгодно. Євробачення політичний конкурс, я для вас не відкрив новину. По-друге, коли б Калуш ще опинились в Америці, ми розуміємо, що вони пішли по типу стрімінгу. Безумовно, молодці, тому що це молоде покоління, лейбл Енко веде дуже правильну політику просування своїх артистів, але з іншого боку. У хлопців немає такої великої аудиторії, такого масового впливу, аби подорожувати Америкою, Австралією та ще десь. Тому хлопцям потрібно зараз вижимати максимум, адже пройде час. І єдиний спогад про проект буде: а це ж ті хлопці, які перемогли на Євробаченні. У Псюка соліста гурту безумовно, талант, це людина, яка вміє зібрати навколо себе талановитих людей, згенерувати ідею. Реалізувати її поетапно і довести повністю до ладу. Також він чудово читає реп, але все одно, це не той колектив, який може так масово і так сильно впливати на індустрію, як мінімум на внутрішньому ринку України. Так, у нас є сковка, до речі, який, на мій погляд, набагато цікавіший, ніж калуш. Набагато в рази, в мільйони, в мільярди разів. У нас є харткіз з шаленою фанбазою. У нас є тіна кароль з шаленою фанбазою. Тобто, для мене в якомусь сенсі показник статусу і відомості артиста це не. Як багато його крутять на телебаченні, на радіо, яке вже в епоху інтернету не має ніякого абсолютно значення та вагомості, для мене важливо, як сильно люди реагують, чи є фан-база, які пабліки, що пишуть про цих зірок, як сильно підтримують фани своїх кумирів. Ось це і є та сама народна любов. Не знаю, дуже спірні відчуття, але в будь-якому випадку, калуш, молодці, вижимайте максимум, поки є можливість. Тому що потім такого шансу вже не буде, однозначно. Погоджуєтесь зі мною чи ні, будь ласка, пишіть в коментарях. Так, незламні, красиві мої. Рухаємося далі. Українська блогерка, яку я абсолютно не знаю, але просили підписники прокоментувати Саша, бо. Так і хочеться сказати, зупинись. На цей раз дівчина робила корекцію верхньої губи. Дівчата, ну куди вас несе? От щойно ми підіймали питання зовнішності в контексті новини про Мішу Романову. Навіщо так себе змінювати? Невже не можна залишити ту індивідуальність, ту природну особливість, яка в тебе є? Тим паче саме природа тебе створила такою. І зробиш ти собі груди там, хоч 10-го розміру? Уби хоч сюди, які будуть перекривати повністю ніс. Якщо у вас є внутрішня невпевненість, комплекси, то ніяке зовнішнє тюню, тюнунгу, тюнунгува... ніякий зовнішній тюнинг не допоможе. Розумієте ви це чи ні? Проблеми всі ось тут, а не ось тут. Тому, якщо ви хочете щось змінити, задайте собі тисячу разів питання, навіщо ви це робите, і чи справді. Це вам допоможе відчувати себе краще і стати більш щасливою? Не знаю, не розумію, Саша був у якої нормальна, чудова, абсолютно зовнішність робити ось ці е, хінкалі. Я вважаю, що це комплекси. Дівчата, будь ласка, зупиніться і поясніть в коментарях мені ось цей феномен. Чи хотіли б ви щось в собі змінити? Не знаю, губи, груди, якусь пластику і яку самооперацію, операцію, якщо так. І для чого вона вам? Адже кожна із вас індивідуальність, і дуже цікаво подивитися, Ну і зробимо свій рейтинг найпопулярніших запитів, що ж в собі хочуть змінити жінки. Будь ласка, пишіть, не соромтесь, буде дуже цікавий діалог. Чорна Пантера 2» На прем'єрі фільму. Коврова доріжка і вперше там з'явилась після пологів Ріана зі своїм коханим. Чудово виглядають гармонійна пара. Але ви знаєте, мене настигла така ностальгія, адже мені так не вистачає хорошої музики американської. Десь до 2005 2007 року я не цікавився американською музикою. Але потім Ферджі, Стефані, Блек Айт Піс, Леді Гага, Ріана, Брітні. Частково Бійонсе, Мерон Файв, Джастін Тімберлейк, Крістіна Агілєра, Роб Томас, і цей список він не закінчується. Майлі Сайрус, Елена Гомес, господи, так мені треба зупинитись. Блін, це ж золота, колискова поп-музики. Куди ділася ця кльова крута музика, яка буде вічною? Ну реально. пусіке Долс згадати Тімберленда, Іріана вона займала особливе місце в поп-індустрії. Я дуже сподіваюся, що після її виступу на Супербоул 2023 ми почуємо нову музику та новий альбом, адже дуже сильно не вистачає чогось хорошого. Ріано, прошу тебе, повернись! Ми раді за тебе. Нарешті стала мамою. Ти знайшла чоловіка, абсолютне жіноче щастя. Можливо, тобі вже нічого не треба. Ти заробила мільярдні статки. Але будь ласка, врятуй цей світ хорошою музикою. Набридло мені слухати медмедібала лайкен, тікайте, ваньки, станьки Я вважаю, що Ріана законодавна. Воно давиться не лише в моді, а в першу чергу в музичній індустрії. Ваші думки? Любите Ріанну чи ні? Велкам. Напишіть в коментарях топ-3 найкращих пісні від Ріани. Від яких ви фанатієте і шаленієте навіть сьогодні, так незламні красиві мої рухаємося далі. Українська співачка, колишня холостячка проєкту, холостячка, блін, туфтологія, а повідомила, натякнула про те, що більше не самотня. Злата Огнівич вміє красиво підводити штрихи до якихось подій в своєму житті. Злату, да ми за тебе раді. Якщо зайшла хорошого, адекватного, розумного мужика. Слава тобі, Господи, ти нормальна дівчина, ти дуже талановита, дуже гарна. І я сподіваюся, що е, ось та дурість, яка тобі заважає розвиватись, як я вже казав в своїх роликах неодноразово, це дуже рідкий випадок, коли є талант, зовнішність, неймовірний вокал. Все є окрім внутрішнього наповнення. Тобто чогось тобі не вистачає, аби вийти на новий рівень розвитку своєї кар'єри. Тому я дуже сподіваюся, що чоловік, який на сьогоднішній день поряд з тобою, зможе на тебе позитивно вплинути таким чином, аби ти наповнилась середини і стала більш глибинною. І тоді. Можливо, після нашої перемоги, я думаю, що злата Огнєвич може бути в першому ешелоні українського шоу-бізнесу, тому що у неї є абсолютно усі задатки, але потрібно дуже сильно попрацювати над своїм внутрішнім наповненням. Ну і безумовно репертуар потрібні хіти. Не буде хітів, не будеш номером один. Усе просто яке у вас ставлення до злати, будь ласка, пишіть в коментарях. Ну і на завершення. Набір для виживання. Я дивлюсь, люди психують, купують гречку по 10, 20, 30 кілограм, 100 кілограм картоплі. Ще щось. Друзі, навіщо? Якщо не буде вистачати електроенергії і не буде цієї електроенергії у нас з вами, то ти вже не зможеш зварити чи пожарити ту ж картоплю. Тому в першу чергу. Лайфхак, купуємо. Павербенк. Дивіться, яку я штуку купив. Це не реклама, заспокойтесь. Якщо б мені платили за кожну інтеграцію, я б уже озолотився, мабуть. Але ні. Моя рекомендація: значить, на OLX знайшов ось такий павербенк з сонячною панелью. Тобто, ти можеш поставити на сонце, і воно заряджається. Також тут є усі роз'єми, усі шнурочки, 25 тисяч міліампер. Чудовий лайфхак. Тому що не буде світла, не зможете зарядитись, майте на увазі, а зв'язок потрібен завжди. По-друге, купіть собі автономну газову плитку, ось цю туристичну, якою ти будеш користуватись, використовуючи газові балончики. Зрозуміла справа, що на такій плитці маленькій, комфорочці, ти не приготуєш повноцінну їжу, але щось розігріти, щось злегка піджарити, підігріти водичку на чай. Завжди буде в нагоді. І у вас буде тепла вода. Це теж важливо. Стосовно продуктів харчування, купуйте краще. Консервацію, адже консерви не портяться, ви їх завжди відкрите, завжди з'їсте і завжди будете ситі. Також купуйте хлібці, сухарі, придбайте сухі сніданкості не стлі. Але не беріть ті продукти, які потрібно довго готувати, на які потрібно витрачати певний ресурс. Тому що не факт. Що буде нормально працювати світло електроенергія взимку. Я теж думав, все буде окей, але з кожним днем нам виключають світло. І раніше це було 4 години, потім 5, тепер 6, 7. І час виключення лише збільшується. Тому, друзі, майте на увазі, будьте готові і не витрачайте кошти на непотріб. Візьміть саме те, що допоможе вам у зимовий період. Пережити цей скрутний час. Ось хотів з вами про це поговорити. Вважаю, що це важливі речі. Поділіться вашими лайфхаками, як ви готуєтесь до зимового опалювального сезону. А я не прощаюсь з вами незмінно тато Пліткар без Palomusік 24 на 7. Пліткуємо про головні події зі світу шоу бізнесу. Слава Україні! Разом до перемоги! І не забудь підтримати це відео вподобайкою, підпискою на канал і коментарем для просування. Інтриги, плітки та секрети зірок ми знайдемо усе, що вони приховують від нас. Гарячі новини та події українського і світового шоу-бізнесу. Безпало пало Мюзік розповість вам найактуальніше та найцікавіше. Тисни на дзвіночок, став подобайку та підписуйся на канал.